Це пані Романа, молода підприємиця. Декілька місяців тому жінка отримала грант на розвиток власної справи та відкрила освітній заклад. Наша студія розрахована на розвиток діток дошкільного віку та початкової ланки. Тобто змога отримати мікрогрант мені дала те, що я купила обладнання, тобто ми закупили відповідні іграшки, ми закупили відповідні меблі, ну, згідно нашого бізнес-плану. І центр зайнятості надав мені вже працівників, тобто в нас є троє найманих працівників, з якими я продовжую далі співпрацювати. Тобто отримання кошту мікрогранту нам дає змогу ж зрозуміло, що впевненим таким стартом і поштовхом для подальшого облаштування в цілому студії і обрати для нашого майбутнього якісні, гарні, корисні, відповідні всі матеріали. А це пані Діана. Разом з чоловіком почали працювати у сфері деталінгу автомобілів. Подали документи на грант, отримали кошти у сумі 250 тисяч гривень та закупили необхідне обладнання, що дало можливість збільшити потужності. Жінка розповідає, за допомогою підтримки від держави змогла втілити свою мрію у реальність. Деякі кошти ми на свій бізнес знайшли. Ми пройшли курси підготовки, кваліфікації. Держава все ж таки підтримує початковий бізнес і почали шукати, що це таке і чи є воно взагалі. Дізнались про грант, дізнались, які є гранти, на які суми, які умови. Підібрали, який до нас більше підходить нам. Ми виграли суму 250 тисяч гривень, ми працевлаштували двох осіб. Закупили саме необхідне і головне із матеріалу, із обладнання, що нам найбільше було потрібно, що було найбільш дороге. Розвиток малого та середнього бізнесу, грантові програми, проєкти для допомоги ветеранам, майбутнім ФОПам та для розвитку власної справи. Днями на базі Хуської філії Закарпатського центру зайнятості урочисто відкрили центр «Зроблено в Україні». Мова йде про малий і середній бізнес, розвиватись і підтримувати їхній бізнес. Відповідно, якщо є такі урядові програми, і не тільки урядові програми, у нас є дуже багато міжнародних програм, є регіональні, є місцеві програми, які можна використати одночасно. Що це дає? Це дає те підприємство, що воно завжди залишається, особливо в наш такий складний час на плаву. Воно має можливість, завдяки цим програмам, підприємства мають можливість масштабуватись, мають можливість створювати нові робочі місця, і це дуже важливо. Розвиток підприємництва – одна з пріоритетних напрямків у громаді, адже це допомагає розвиватися не лише окремому бізнесу, але й загалом покращує економічну ситуацію у громаді та країні загалом. Нам вже приємно те, що наші деякі вже підприємства є включені в всеукраїнський кешбек, який зроблено в Україні з нашої територіальної громади. І це для нас вже є сьогодні той невеликий такий стартовий майданчик, де наші підприємства будуть рівнятися один з другим, один на одного. Дуже крута ініціатива нашого президента. І, звичайно, ще крутіше, що цей офіс відкрився у нас у територіальній громаді. За консультаціями в офіс «Зроблено в Україні» можуть звертатися не лише починаючі підприємці, але й діючий бізнес. Підприємці такій можливості радіють та кажуть, що сьогодні в умовах війни підтримувати економіку та працювати стало набагато важче, тому і розглядають всілякі шляхи для розвитку. У нас нелегкий час. Люба підтримка держави – це завжди плюс і великий плюс. Є люди, які воюють, а є люди, які працюють і приносять доходи в державу, тому що без податків, без якогось доходу дуже важко як цивільним особам, так і військовим. Фахівці супроводжують у створенні бізнес-плану, допомагають обрати грант, що найбільш підходить майбутнім підприємцям, та надають підтримку у реалізації ідеї. Офіс став третім в області та працюватиме на благо бізнесу у найбільшому районі краю.